намагаються емоційно розхитати країну. От ви теж згадуєте ці всі посили. Торгівля на крові. І вже після цього, ну, раз важко така, щось сказати. Раз така назва, ну, звичайно, всі повинні побігти, покаятись і вибачитись, і щось виконати, те, чого вимагають. Але якщо прибрати емоції, то є цікаві речі, які більшості українців, можливо, невідомі. Що в 2016 році, наприклад, підприємства, які діяли на території ОРДЛО, так званої, да, вони перерахували в бюджет України 31 майже 32 мільярди гривень. Цілих 70 мільярда гривень. Якщо блокада декларує, значить, нашкодити олігархам, так би, як своя головна мета, так? А по факту це може привести до зупинки підприємств, причому не тільки в Авдіївці, в Маріуполі, а це може торкнутися і Дніпра, і багатьох інших міст. І те, що говорили, що 300 тисяч працівників можуть залишитись без роботи, то це виглядає, ну, не те, що дивно, це якась шизофренія. Тобто борються з олігархами шляхом знищення галузі. Сутність речі в такій, що ця блокада знищує, як мінімум, металургійну галузь України. І те, про що вже говорили, від двох цифр називається до 3 мільярдів валютних надходжень. Це факт. Якщо така мета, то виникає питання, що це за патріоти України, якщо вони в такий спосіб зараз діють в сьогоднішній Україні. Народний фронт готує свій проект, який стосується звільнення окупованих територій. Я сподіваюся, що до найближчого засідання ми його внесемо. І в нас буде предметна тоді розмова з точки зору того, в який спосіб регулювати оці всі проблеми.